Тем временем в правительстве уверяют, в новом отопительном сезоне обеспечат субсидиями всех нуждающихся. А пока отчитывались о готовности к зиме, чем уже успели запастись и кто еще в отстающих, знает Анна Каменева. Готовься, а не летом. В правительстве отчитываются, времени зря не теряли, к зиме почти готовы на 95%. Некоторые области отстают. На этот отопительный сезон регионам выделили 9 миллиардов гривен. Стан подготовки особливо по дитячим садкам и по школам, которые уже сегодня в часе, нам нужно его прискорить. Мы видим там Тернопольская, Черкасская, місто Киев, Черновецкая, Львовская область. Нужно все-таки прискорить процесс. Кошти на місця ми всі передали. Скажите всем на місцях, щоб вони не забували дружити з прогнозом погоди. Щоб перший сніг на голову, знову ж таки, не було так, що це чергове випробування. Запаси всі є, тільки треба вчасно не проспати. И все будет хорошо. У регионов, чтобы подтянуть хвосты, полторы недели. Стопроцентной готовности премьер требует уже к 15 сентября. В свою очередь в Кабмине рассказывают об энергетических закромах. Утверждают, на складах почти 2 миллиона тонн угля. И на подходе еще 85 тысяч тонн американского антрацита. С 8 по 12 у нас такой пик поставки энергетического угля марки А. То есть приходят принаймні 3 корабля в порт Південний. Практично вся логистика уже відпрацьована и готова для принятия тех опций, которые будут заходить. Впрочем, в профильном министерстве признают, проблемы есть. Мы чувствуем нестачу газовой группы вугілля, яка виробляється на території України. Реалізація план дій по вугільних шахтах дасть можливості повністю забезпечити газовою групою вугілля як в цей сезон, не закуповуючи його по імпорту, так і в сезон 2018-2019 року. А вот газ хранилище уже закачали почти 14 мільярдів кубов. Часть запасів – собственної добычі. І її намерені увеличувати. Цього року ми крокуємо до збільшення власного видобутку на 600 мільйонів, 600-650-700. Ціль цього року вийти на видобуток 15,2 мільярди. Но є проволочки, утверждають в «Укргаздобычі». Сетують на геослужбу. Дескать, там по непонятним причинам їм не продлевають ліцензію на добычу газа і місяцями не дають розрішення на використання нових місторождень. Прем'єр поручив провести повний аналіз ситуації. Ми сформуємо сьогодні доручення уряду. І по Держгеослужбі, і по платі про запродовження ліцензії, і по відкриттю геологічної інформації. Ми це все маємо, давайте, протягом місяця опрацювати і створити нормальні умови, щоб Україна стала країною, яка не імпортує газ, а експортує газ. За 3 года планируют и вовсе отказаться от импорта. Добывать собирается ежегодно до 27 миллиардов кубов газа. Тогда, обещает премьер, такой важный и пока что дорогой для страны ресурс станет дешевле. А значит, и тарифы упадут. Анна Каменева, Алексей Шматов. Подробности телеканал Интер.